Поговоримо. Друзі, в нас сьогодні така важлива і надзвичайно важлива, я б навіть так сказав, тема, друзі. І саме для того, щоб розібратися в ній, ми запросили на розмову пастора Віталія Скрипкаря, який буде допомагати нам розбиратися в цих питаннях. Пане Віталію, доброго дня! Доброго дня, вітаю вас. Дякуємо, що ви до нас доєдналися. Раді вас чути. Віталію, знаєте, сьогодні у нас дуже непроста тема, адже говоримо про те, як допомогти собі або ж іншим піднятися саме з духовного дна. Але це передбачає, що хтось все ж таки на це дно опустився з певної вершини. І от як би ви, саме як пастор, як священнослужитель, описали би людину, яка досягла духовних висот? І чому там, де все земне стає таким далеким і незначущим, все ж таки все одно залишається ймовірність падіння? Через що це відбувається, на вашу думку? Дуже цікава тема, знаєте, і дуже важлива тема для кожного християнина. І вона наповнена різними такими складними моментами в нашому житті, відчуттям вини, десь нерозуміння красоти Євангелія, навіть так можна сказати. Якщо говорити про це духовне дно, давайте ми попробуємо зрозуміти духовну висоту на основі якихось прикладів. Тому що коли ми бачимо приклади людей, то для нас це краще зрозуміло. Найбільшою людиною, яка досягнула духовної висоти, це, можна сказати, була людина і Бог Ісус Христос. Це є для нас взірцем духовної висоти, духовної людини, насправді, яка не мала нічого тілесного, яка не зробила ніякий гріх і нічого подібного. Що такого особливого мав Ісус? І чим можемо ми мати щось подібне, як Ісус? Найперше ми бачимо, коли Ісус виходить на служіння, коли Він приходить до Івана і хреститься, то написано такі слова: «І Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього». І далі, впродовж всього служіння Ісуса Христа, ми бачимо, як Ісус неодноразово проводить час ночами, коли Він молиться, коли Він спілкується з Отцем. Є багато молитов Ісуса, там, де Він заступається за людей, наприклад, в Івана, в 17 розділі, де Ісус просто благає, просто молиться і каже: «Господи, нехай вони будуть такими ж єдині, як і ми з Тобою єдині». І неодноразово Він в Євангелії говорить, що «Я і Отець одне». Тобто, якщо підсумувати, оця духовна висота людини – це коли людина з'єднана з Господом. А відповідно, оця духовна долина або прірва духовна – це коли людина розірвана з Богом. Те, що зробив Адам і Єва в Едемському саду, коли вони зробили гріх, це їх розділило з Господом. І далі, коли людина грішить, вона все більше і більше, по суті, розділяється з Господом і падає в цю духовну прірву. Дякуємо, Віталію. Маю наступне до вас питання. Дивіться, психологи описують цілий спектр відчуттів людей, які знають, що вони вчинили дуже погано. Хтось потерпає від пекучого сорому, інші, наприклад, агресивно виправдовують себе, а дехто впадає в апатію і байдужість. На вашу думку, кому з цих людей буде найважче піднятись? Дійсно, коли людина грішить, вона дуже багато чого відчуває. І, наприклад, якщо ми згадуємо саму першу людину, яка грішила, Адама і Єву, вони найперше відчули це сором. Вони відчули, що вони є нагими і захотіли зробити собі одяг з листів. І оця їхня нагота – це не тільки якби фізична нагота, але й духовна нагота. Тобто їм було соромно перед Богом за те, що вони зробили гріх. І коли людині соромно, відповідно, вона якимось чином намагається виправити. І це те, що пробували, знову ж таки, зробити Адам і Єва. Вони своїми силами попробували виправити ситуацію. Думають, ми одінемося, зробимо собі одяг, і ми зможемо приходити до Господа, як нічого не було. Тобто ми прикриємо той гріх, який ми зробили, і все буде гаразд. На жаль, десь таке мислення, воно і до сьогодні залишається у людей, коли вони намагаються вирішити той гріх, який вони зробили, якось своїми силами. Або ж намагаються якимось чином заслужити у Господа там прощення, заслужити його благословення, заслужити його якісь особливе ставлення до них, як до дітей. І відповідно, така людина не розуміє до кінця, що таке Євангелія, що таке справжня любов Божа.
Ми живемо і впродовж всього нашого розвитку як особистості, ми кожного постійно щось заробляємо. Заробляємо гарні оцінки в школі, заробляємо у батьків похвалу. Там, якщо ми прийшли і щось приємне сказали, що там ми по контрольній заробили 12 балів, це все супер. Ми отримали одобрення від батьків. І десь ми вчимося от в цій культурі постійно заробляти, тому що по-іншому буде ставлення тільки негативне. Але Христос, коли прийшов, він показує трошечки інше. Він відкриває любов Божу, яка відкривається просто як благодать для людини, яка дається кожній людині, яка просто хоче цього, яка приходить до Ісуса така, яка вона є. Скільки грішників, скільки митників, скільки блудниць були навколо Ісуса, які відчували цю любов, яка була безумовною. І найважче от піднятися з цього духовного дна, якщо людина ігнорує любов Божу, якщо людина ігнорує поклик Господній. Коли вона намагається своїми силами, коли вона намагається якимись добрими справами, добрими вчинками, там навіть послуху законові, вона намагається заслужити. Заслужити, щоб Господь сказав про неї, а ні, ти тепер хороший, ти тепер добре. Що в цьому випадку треба зробити? Це просто прийти таким, як ти є, до Господа і сказати: Господи, допоможи мені. Я бачу, що я низько скотився, я бачу, що вже виходу немає, я не знаю, куди далі йти. Просто допоможи мені. Як в Євангелії від Матфія, в 7 розділі, 7 текст написано, що хто просить, тому дається, хто стукає, тому відкриють, хто шукає, той знайде. Отак і ми, якщо ми приходимо до Господа, якщо ми просимо, якщо ми стукаємо, то тоді відповідь буде. От оцей крок треба зробити. І це саме найскладніше. Просто прийти до Господа таким, як ти є. Віталій, от ми говоримо з точки зору саме духовної людини, цінностей духовного досвіду і саме якихось, можливо, моральних чеснот. Але ми розуміємо, що в світі є багато людей, які там не вірять в Бога, не ходять в церкву, просто не цікавляться такими речами, вони живуть доволі легко, не страждають від докорів сумління, ні за що не переживають і не псують стосунків з іншими через якісь свої високі ідеали, умовно кажучи. А чи не вважаєте ви таких людей, можливо, щасливішими? І в чому саме є переваги для духовної людини? Дякую. Ой, це питання турбує дуже багатьох і віруючих, і навіть багатьох, хто писав Біблію, також турбувало це питання. Наприклад, дуже відомий є псалом Асафа, 72-й псалом, там, де, по суті, це священик, який в храмі звершує служіння, він починає дивитися на безбожних, ті, які живуть в радості цій земній і щасливо живуть. Написано, що так вони живуть, що аж ніби їхні очі наповнені жиром, тобто у них все в достатку є. І дивиться на дітей Божих, які страждають, які хворіють, які мають різні проблеми. І в цьому псалмі він запитує: Господи, а де ж твоя справедливість? Чому ж не так воно? Якщо ми просто подивимося далі на цей псалом, будемо читати до кінця, то в один із моментів, коли він спалював жир від жертви, який спалювався не на жертівнику, а за межами стану, то він зрозумів кінечну долю кожної людини, того вибору, який людина робить. І він зрозумів, що той нечистивий, який сьогодні живе і здається, що йому все нормально, який себе якось оправдовує і який взагалі не задумується над духовними речами, він буде мати різні, відповідні наслідки у вічному житті. Ще в Галатах апостол Павло теж пише, що хто куди сіє, то той від того відтримує. Наприклад, хто сіє і від пожне від тіла, хто від духа, той пожне від духа вічне життя, там сказано. Тобто людина, яка вкладає тільки в тілесне, яка не задумується про якісь духовні речі, вона не має надію на вічне життя.
духовна людина, яка, можливо, десь проходить через цю боротьбу, можливо, через відчуття вони пройде, і вона дійде до Євангелія, до красоти вістки Євангелія, і вона зрозуміє, наскільки Господь її любить, вона познайомиться з Господом, вона відкриє свої стосунки з Господом, то така людина, вона має набагато більше здобутків, чим тілесна людина, яка, здається, в цьому житті щасливо живе. Тому що духовна людина, вона має винагороду, це вічне життя. Це життя не тут, на землі, яке сповнене от різними наслідками гріха, стражданнями, смертями, війнами і так далі. А це життя, яке дається Господом з вирішенням питання гріха, де вже немає ні плачу, ні сльози, нічого такого. Віталію. Тобто перевага духовної людини – це вічності в наслідках того, що вона буде мати. Дякую за вашу відповідь, Віталій. А мені ще цікаво дізнатись, а є відповідь, чи є відповідь у Святому Письмі? Наприклад, у чому полягає це розділення людського серця з серцем свого Господа? І ще хотів би запитати, як не потрапити в зону ризику тим, хто цінує цими стосунками з Богом? У чому полягає розділення людського серця з серцем Господа? Ну, це свого роду вибір людини, який людина робить. Тому що кожен із нас вправий вибирати. Ми вибираємо, наприклад, зробити якийсь гріх, і не просто це як випадковий гріх, а якби укорінення в цьому гріху, коли ми робимо його десь від задоволення, десь ігноруючи те, що ми знаємо, це вибір, який робить людина. Або ж людина може обрати Господа і відповідно жити з Господом і наповнюватися Господом. Дуже багато в Біблії ми читаємо про саме злиття Святого Духа, яке обіцяне кожній людині. І віруюча людина, яка живе, може бути так, що вона знає все, вона розуміє все, вона інколи навіть і молиться, і просить, але не отримує відповідь. Наприклад, написано в Римлянам і в Якова, зачитаю один текст з Якова, «Ви прагнете і не маєте, тому що не просите. Просите і не одержите, бо недобре просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті». Тобто є люди, які ніби знають, що таке духовне життя, ніби знайомі з Господом і навіть розуміють вістку Євангелія, але до кінця не наповнені цією вісткою Євангелія. Вони не наповнені Духом Святим. І в цьому є основна проблема таких людей. В іншому місці апостол говорить, що, здається, це... Зараз не згадаю точно до кого послання, де він говорить, що люди вкладають у своє тіло, дозвольте, зараз знайду цей текст, відкрию. Наприклад, да, от 1 Коринтян в 2 розділі написано, що духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, той повчатиме, хто повчатиме його. Ми ж маємо розум Христа. Тобто духовна людина, вона відрізняється від тілесної людини, вона пізнає розум Господа, вона постійно перебуває в цьому спілкуванні з Господом, у єдності з Господом. І саме от в чому проблема розділення людського серця і серця Господа? В тому, що людина ніби знає все, але не бажає близькості, не наполеглива в цьому, не приходить до Господа, не молиться, не просить Його про Духа Святого. Христос сказав, я краще для вас, щоб я пішов, бо коли я піду, то я пошлю вам Духа Святого від Отця. А ми інколи нехтуємо цим Духом Святим. Ми розуміємо все, що зробив Ісус, ми розуміємо жертву Його, ми навіть можемо проповідувати про це, ми можемо ділитися з іншими людьми про це, але пам'ятаєте, Ісус ще казав, перед другим приходом будуть дві групи людей. І одні прийдуть і скажуть, Господи, так ми Твоїм іменем і чудеса робили, і зцілювали, і проповідували Твоїм іменем. А Ісус каже, так відійдіть від мене, я вас не знаю. Чому не знаю? Тому що десь щось буває у нас залишається на рівні знання.
коли ми все про це знаємо, ми знаємо, як Господь любить, ми знаємо, що потрібно робити, ми знаємо, як треба молитися, ми читаємо Біблію, але немає такі особистого єднання з Господом, немає оцеї спраги відносин з Господом, немає щирої молитви, там, де ми дійсно з'єднуємось як одне ціле. Ми можемо подивитися, наприклад, Ісуса, як він з'єднувався, наскільки для нього це було важливо, і він готовий був ночами проводити. Коли він відчуває особливу потребу, він ночами проводить у молитві, у пошуку Отця, пошуку відповіді, якби благословення його на ту чи іншу справу. Коли йому стає важко, він просить своїх друзів: ви моліться разом зі мною. Він не один раз прошу: підтримуйте мене, тому що я десь втрачаюся. А чи є таке ж саме от в нашому духовному житті? Чи ми десь ігноруємо оцим щирим і наповненим життям з Духом Святим? От в цьому і розділення. Якщо ми просто знаємо все правильно, але не прагнемо цього. Христос закликає, щоб ми прагнули до цього. Віталію, от якщо говоримо про сучасний вже християнський світ, розуміємо, що останнім часом популярною є концепція, принаймні я не один раз з таким стикалася, що той, хто прийняв спасіння одного разу, вже спасений не завжди. На вашу думку, як пастора, це взагалі означає, що спасений Христом вже ніколи не може згрішити? І якщо так, то чому? Якщо ні, то теж чому? І якщо може все ж таки згрішити, то чи є тоді в християн ця точка неповернення, з якої взагалі вже немає шляху назад до спасіння? Коли ми читаємо Новий Завіт, ми бачимо багато моментів, там де написано, що може бути відступлення. В одних із моментів написано: якщо брат проти тебе зрішив, так іди і поговори з цим братом на однині. Якщо він не слухається, візьми ще іншого, потім до церкви і так далі. Для чого це? Для того, щоб повернути людину від гріха. І написано навіть далі: якщо ж він нікого не слухається, то нехай буде як невірний для тебе. Тобто може бути і таке, що була людина християнином, знала вона вістку Євангелія, але все одно робить вибір в своєму житті і починає жити так, ніби вона цього всього не знала. Так, ніби Бога не існує, так, ніби вона взагалі живе просто сільським життям. Тому от в Новому Завіті це один із моментів, один із місць я привів. Але таких моментів багато, де показано, що може бути відступлення від вістки і може бути погибель, якщо людина вибирає все-таки такий шлях. Що ж до другої частини питання, що означає, чи не може вже ніколи згрішити, так? Як нам жити так, щоб ніколи не згрішити? Дивіться, є в посланні Івана є такий момент відносно смертного гріха. Тобто він там розділяє два моменти. Є гріх на смерть і є гріх не на смерть. І гріхом не на смерть називається будь-який гріх, який людина розкаюється. А гріхом на смерть – це гріх, від якого людина просто не розкається. Вона робить гріх і десь, можливо, оправдовує себе, десь говорить: так, це не є таким і страшним гріхом, або я не потребую спасителя, я досить праведний, я досить добрий і так далі. І це от є тим станом, коли людина вже ніби відкидає свого Спасителя, ніби відкидає Ісуса Христа, жертву Ісуса Христа, тому що вона каже: мені не треба прощення гріха. Я живу, в принципі, нормально, або ж у мене все гаразд. Тому може людина відпасти, якщо вона відкидає жертву Ісуса Христа, якщо вона починає оправдовувати свій гріховний стан. Відповідно, в іншому писанні написано, що це є гріхом проти Духа Святого. І знаєте, це дійсно той момент, який може статись от в нашому сучасному світі. Коли ми робимо гріх проти Духа Святого, то тоді вже спасіння нам немає. А якщо ми кожен день живемо з Святим Духом, якщо ми наповнюємося Святим Духом і десь ми зробимо якийсь гріх по необачності своїй, то у нас є Спаситель, який прощає нам гріхи. Чому він є? Тому що Дух Святий нас докоряє, ми знову ж таки приходимо і розкаємося у нашому гріху, і далі ми живемо як спасені, які отримали прощення гріха. Тому от
сьогодні нам дуже важливо це постійно наповнюватися Святим Духом. Бо якщо ми десь закриваємося від нього, починаємо оправдовувати свій гріховний стан, якщо ми не чуємо голос Духа Святого, то тоді дійсно для нас немає спасення. Віталію, от наостанок, який би висновок ви би хотіли зробити? Можливо, маєте якесь побажання для наших слухачів от в контексті теми? Що саме основне ви хочете їм зараз сказати? Я розумію, що кожен із нас може знаходитись на різному духовному стані. Десь може наповнювати відчуття провини, десь ми розуміємо, що гріх, який ми робимо, він є страшним гріхом, і ми не можемо позбутися цього гріха. Може бути момент, що ми оправдовуємо себе і говоримо, що нам взагалі немає в чому розкаятися, адже ми гарні люди, то є от інші там, хтось з наших друзів, хтось з наших рідних, чи сусідів, чи знайомих, які от грішать, і їм потрібен Спаситель, а мені не треба Спаситель. У нас можуть бути різні думки в цьому плані. Але кожному із нас потрібно єдине. Це потрібно з'єднатися з Духом Святим. Нам потрібно наповнитися Духом Святим. Написано, що Дух Святий, він, який приходить від Отця, він дає нам життя і життя з надлишком. Це не те, що ми можемо отримати від багато кількості грошей, чи від якоїсь слави, чи ще щось. Надлишок – це ця пустота і задоволення, і мир, який ми можемо мати в житті. І це дає Дух Святий. У мене побажання для слухачів – наповнитись Духом Святим. Наповнитись Духом Святим, читаючи Біблію, тому що Дух Святий, він приводить до істини. І читаючи Біблію, і кожен день досліджуючи Біблію, і щиро маючи молитву, тоді ми наповнимось Духом Святим, і тоді наше життя дійсно стане повним на високому рівні духовності, і не буде у нас ніяких докорів, сумління або ж різних таких моментів. Тому наповнюйтеся Духом Святим – це те бажання, яке я маю сьогодні. Дякуємо, великий Віталій, за спілкування, за те, що виділили для нас час. Хочемо теж, в свою чергу, від команди Радіо «Голос Надії» побажати вам, Божих благословень, далі духовно розвиватися, тільки зростати, зростати і ще раз зростати. І рясного Божого благословення вам і вашим близьким. Всього найкращого, почуємо ще, до побачення. Дуже дякую, до побачення.